Національна чоловіча збірна України з баскетболу розпочала другий ігровий етап підготовки до кваліфікаційного турніру «Євробаскета-2017». Підопічні Євгена Мурзіна на виїзді зіграли два контрольних спаринга зі збірною Німеччини. Перший поєдинок у Вюрцбургу зібрав повні трибуни. Свято своєю присутністю прикрасив гравець НБА легендарний Дірк Новіцький, який, щоправда, оголосив про завершення кар'єри у збірній. Попри шалену підтримку, господарі поступилися. Українці самовіддано діяли у захисті, а лідерські якості в атаці за відсутності Фасенка, Кравцова і Корнієнка зміг проявити Олександр Мішула. Він став найрезультативнішим гравцем першого матчу, набравши 22 очки. У підсумку збірна України перемогла 83-77. Другий матч відбувся за зачиненими дверима і приніс перемогу господарям 54-62. Попереду підопічних Євгена Мурзіна ще 9 товариських матчів перед стартом Євроквалифікації до Євробаскета, який відбудеться 31 серпня у Києві матчем з болгарами. Гравці вважають, що цієї кількості спарингів цілком достатньо, аби зігратися. Ми проводимо багато часу на тренуваннях, тобто у нас кожен день тренуванки. Ну, є вихідні, звісно. От, і ми на тренуваннях зіграємося, плюс і на іграх. І тобто, я вважаю, от ми почали тренуватися, у нас до офіційних ігор там ще місяць є. Я думаю, за це час ми взагалі станемо як одною сім'єю, можна сказати. Зараз треба подивитися, хто що може, яка защита проходить, яке нападіння у нас проходить. А далі вже потихоньку, по-моєму, 10-х числах у нас турнір в Грузії, вже треба буде більш-менш якби смотреть, ну, видіти гравців, збирати состав на кваліфікацію.